Зробили це з гіроскутера, з сидіння від Мерседесу, трошки ще, звичайно, додавали плат, але все ж таки знадобилося імпорт запчастин, як то камери, там пульт керування, ну така більш складна електроніка, якої в країні не було достатньо. Це робот-сапер запорізького виробництва, який допомагатиме рятувальникам в розмінуванні територій та обстеженні місцевості, каже голова громадської організації «Школа робототехніки» Денис Кабаненко. Він може від'їжджати на відстань до 300 метрів, показуючи саперу дорогу на екрані. Він, по-перше, досліджує трасу, щоб там не було якихось розтяжок або щось насипано з того, що прилетіло і не видно у траві. По-друге, з допомогою камер він роздивляється, що там, ну, наприклад, це може бути навіть шмат ракети, в якій працює ще електроніка, от, і треба вирішити питання, або воно ще згахне, ну, дуже сильно, або зробити такий маленький підрив. Рука робота-розмінувальника може підіймати вагу до 2 кілограмів, каже Денис Кабаненко. Ця функціональна рука – це основне, що відрізняє від інших. Не просто скинути, а акуратно положити або акуратно взяти. Можна після того, як ми роздивимося в камеру, що там лежить, змінити захват, бо це не чуюче зап'ястя, от, і більш акуратно взяти, щоб він не випав. Денис Кабаненко каже, над збіркою робота-сапера працювали командою – інженери, викладачі та учні школи робототехніки. Я допомагала з комплектацією та його збирання. Сплавлювала деталі та встановлювала ще інші, та шукала матеріал, з чого ми його робили. Вартість такого розмінувальника – близько 200 тисяч гривень. Він в десятки разів дешевший за його іноземні аналоги, каже Денис Кабаненко. За його словами, аби зібрати такого робота, необхідно близько 3 місяців. Через брак запчастин та складність замовлення товару в одному екземплярі. Місяць – це йдуть запчастини. Ну, наприклад, метал ми можемо там і через 2 тижні отримати, да, тобто від надання креслень на виробництво, да, і далі просто зварка там, до опрацювання, вставка електроніки. Але, наприклад, там плати, ті ж пульти керування, камери – це місяць, поки вони прийдуть, і тільки після цього починається інтеграція в робота. Запчастини на одну з тестових моделей купували за донати та за підтримки волонтерів. Першу ж серійну модель 24 жовтня передали до відділу вибухотехнічної служби Нацполіції Херсонської області, розповідає волонтерка Крістіна Сапожнікова. Це дуже гарна ідея, і якщо таких роботів буде багато, то скоріше буде розмінування. Кошторис був наданий, і я збирала доволі, це був перший збір для ДСНСників, і цей збір був доволі таки тяжкий, тому що тоді всі більше увагу приділяли ЗСУ. Тому доволі довго ми збирали, більше місяця. Перший же в них місяць потім уїхав до Херсону, вже там потрошки їм розбираються. От. Ну, наші теж чекають його брата, от. Ну, треба трошки фінансування. Олена Лисенко, Владислав Каящук, Суспільне новини, Запоріжжя.